Чергові невідомі добрі безпілотники завітали в Росію в Білгородську та Ростовську області. На Росії заявили про нібито атаки безпілотників на нафтобазу в Білгородській області та нафтопереробний завод у Ростові. Там спалахнули масштабні пожежі. Про нібито атаку на Білгородщині повідомив тамтешній губернатор Гладков. Не використовують для цього сухопутні війська. Збройні сили України за допомогою дрона «Камікадзе» атакували нафтобазу на території Староскільського міського округу. Внаслідок вибуху сталося загорання резервуарів. Водночас в Ростовській області спалахнула пожежа на Новошахтинському нафтопереробному заводі. Про це проінформував тамтешній гауляйтер Голубів. Внаслідок атаки БПЛА виникла пожежа на заводі нафтопродуктів. На місці працюють служби екстреного реагування, заявив він. Про що можна говорити, якщо ось людина, яка, ну, власноруч створила банду головорізів, які просто, ну, майже в прямому ефірі відрізали людям голови, потім відсилали, значить, в Європу кувалди з кров'ю вбитих їх же ж побратимів, так? І якщо ця людина, яка пішла, значить, на Москву ходою і намагалася вбити самого руського царя, тепер є героєм номер один, номер два після Путіна в російському суспільстві. От в нього підтримка 20-25%. Ну, інших, розумієте, казати, це... писателі, в них немає. Послухайте. Розумієте, інших героїв немає. Послухайте, це не для дискусії. Я знаю росіян, я розумію, чому вони так голосують. Вони, розумієте, вони там стоять на колінах, вони там цілують в дупу Путіна і так далі, але розумієте, вони цінують поступок. Вони цінують людину, яка щось робить. Звичайно, він такий же злодій, як і плям на ньому там тавра нема куди ставити, як і Путін. Хто з них гірше, невідомо. Але розумієте, він щось робив і так далі. Але давайте вже забудемо про... Я додам, що це був справді наш шанс. Якби заклад Пригожина вдався, це був би абсолютний плюс для України. На жаль, цього не сталося. Добре. Тільки я дуже вас прошу, я ж вам хочу дещо показати і так далі. Трошки стисліше. Самозванець Лукашенко перебуває з так званим державним візитом у Монголії. Ну, куди йому ще їхати? Він там садив ялинки, стріляв з лука, дарував 2 трактори Білорусь, а також розповідав про Чингісхана. Тобто він розповідав монголам про Чингісхана. Давайте послухаємо. Я помітив таку річ, що в Монголії частина населення негативно сприймає допомогу Білорусі, яку ми надаємо для Росії. Країна зараз проводить СВО в Україні. Якось однобоко це бачите. А я хочу вам сказати по суті, бо я історик і щось да розумію. Знаю, що таке Чингісхан, і як він боровся за Монгольську імперію, і як захищав своїх людей. Колись Монгольська імперія доходила аж до Білорусі. Але в Білорусь він не пішов. Домовилися. І якщо хтось ображав воїнів Чингісхана, він мечем та вогнем прибирав поселення і людей. Що ж відбувається між Україною та Росією? А те ж саме, така імперія, як Росія, це основа Радянського Союзу. І Штати мріяли про розпад Союзу і зробили все можливе для розпаду. Виникли незалежні держави, суверенні. Домовилися, що ніякого силового блоку не буде біля кордонів Росії та Білорусі. І що вони зробили? Вони в Україні почали створювати плацдарм для нападу на Білорусь та Росію. Проти нас почали запроваджувати санкції. І першою це зробила Україна. Тому ми що, мали після цього з ними дружити? Ну, ми їх не атакували, ми на них... Ну, такий дядько. Нова версія. Знаєте, він намішав там і СВО, я тільки не зрозумів, хто почав. Білорусь, я так розумію, почала, да? Тільки не було намальовано там 6 варіантів наступу на Білорусь. І про цього Чингісхана, і про Другу світову, і про НАТО, і про американців. Я, знаєте, згадав про те, що там ж недалечко від Монголії є Тива, чи Тува республіка, яка є батьківщиною вже колишнього міністра оборони
Шойгу, де його вважають взагалі нащадком Субідея Баадира, одного з ватажків армії Чингісхана. Причому на повному серйозі пишуть книжки в тобі, що це реінкарнація Чингісхана, тобто цього Субідея Баадира, це і є Сергій Кужугетович Шойгу. Я думаю, що ці всі бредні від Лукашенка, це в принципі з тої самої історії. А від себе, ну що ми, як ми маємо реагувати? Мені дуже соромно, що Україна от в період з там 14-го до 22-го року активно торгувала із Білоруссю, із цим товаришем Лукашенком, проводила якісь там транскордонні зустрічі, пам'ятаю, в форумі, здається, в Житомирі ми там з ним зустрічалися. Хоча це, ну це ж видно, що просто людина або вона просто неадекватна, або вона повністю співає під дудку старшого брата. Тобто раніше там в Монголії отримали ярлик на панування, да, московський князь. Тепер цей мінський князь отримає від московського, московсько-монгольського князя ярлик на панування на свою цій маленькій території Білорусі. Ну і ще одне відео. Шановні друзі, є такий Артемій Лебедєв. Ну, хто не знає, Артемій Лебедєв – це така примітна особа. Він з такої сім'ї, його мати відома письменниця, дуже хороша, а він дизайнер сім'ї Толстого, але не Льва Толстого, а Олексія Толстого. Він праправнук. Так от, я хочу вам сказати, що періодично, тобто, він талановитий дизайнер, але ліг під владу. І от послухайте, що він говорить про Путіна і про Лукашенко. Подивіться, цікаво. А Путін цар? Цар. І Лукашенко цар. А що в них царського? Цар – це така людина, в якої влада від Бога, і народ не проти, аби він сидів до кінця життя на троні. Це як сонце, воно має вставати і сідати. Воно є і без нього ніяк. Це дуже хороше. Ну, у нас же як? Якщо ми подивимось на політичну мапу світу і розфарбуємо країни різними кольорами, політичні установки і менталітет різними кольорами, ми побачимо, що у слов'ян та азіатів у цьому сенсі дуже схожий менталітет. Що їм треба? Людина, яка сидить при владі до кінця життя. От тут розумієте, яка історія? Фактично, ну тільки оце порівняння слов'яни, ну тут також слов'яни, розумієте, багато де слов'яни, але чомусь російські слов'яни стають на коліна, просять Путін, верні наших дітей, а в Україні не стають, в Україні воюють. Але він абсолютно правильно каже, що Путін і Лукашенко – це царі. Абсолютно. Я би уточнив, пане Матвію, ну ви в Росії певний час прожили. Все ж таки Росія не повністю слов'янська країна, вона майже наполовину мусульманська країна. І скажіть, поясніть там, якутам, чи татарам, чи башкірам, чи тувинцям, що вони слов'яни, розумієте? Ну це нонсенс, правда? Я вже не кажу там про Північний Кавказ, наприклад, да, про республіки там Поволжя.